5 серпня 1772. Відбувся перший розподіл Речі Посполитої. За півроку до того Росія, Австрія та Пруссія підписали секретні конвенції, що стали правовою основою для територіального перерозподілу. А цього дня армії трьох країн увійшли в Польщу, зайнявши визначені міждержавною угодою землі. Пруссія отримала Помор'я та частину Великопольщі, Австрія – Малопольщу та Галичину, а Росія – східно-білоруські землі та частину Ліфляндії. Незабаром розподіл країни затвердив польський сейм та король Станіслав Понятовський, які відмовилися від претензій на окуповані території. До кінця 18 століття відбулося ще два розподілу Польщі, внаслідок чого держава припинила існування, а Галичина та Волинь увійшли до складу Габсбурзької імперії. 1919-й. Керівник селянського повстанського руху, анархіст Нестор Махно, оголосив про створення армії, відомої як Революційно-повстанська армія України. З січня того року він розпочав боротьбу водночас проти денікінців, військ, директорії та антанти. Спочатку його військо увійшло до складу Української радянської армії, але після поразки від денікінців влада звинуватила повстанців у розвалі фронту і оголосила Нестора Махно поза законом. Вже восени ватажок повстанців уклав угоду з урядом Української Народної Республіки про спільну боротьбу проти білогвардійців. Помер Нестор Махно у Парижі в 1934 році. 1941. Війська окремої Приморської армії, Одеської військово-морської бази та Чорноморський флот почали героїчну оборону Одеси від німецько-румунських військ. Прорив ворога та відхід радянських військ за Дністер створили загрозу захоплення Одеси з суші. 5 серпня поступив наказ Ставки Одесу не здавати, і від цієї дати йде відлік героїчної оборони міста. 72 дні Одеса стримувала сили противника, що дозволило флоту контролювати всю акваторію моря. У грудні 1942 року була впроваджена медаль за оборону Одеси, а 1 травня 1945 Одесі було присвоєне звання «Місто-герой». 1991. Українець Сергій Бубка встановив світовий рекорд, стрибнувши з жердиною на 6 метрів 10 сантиметрів. На той час він вже був всесвітньо відомим спортсменом і мав низку досягнень на міжнародних змаганнях. Зокрема, він був олімпійським чемпіоном. У 1994 році на міжнародних атлетичних змаганнях в італійському місті Селестьєре Сергій Бубка встановив свій останній 17-й світовий рекорд у стрибках з жердиною на відкритих стадіонах – 6 метрів 14 сантиметрів. Цей рекорд протримався майже 20 років. Сергій Бубка пішов з великого спорту у 2001-му і невдовзі очолив Національний олімпійський комітет України.